Івано-Франківську розпочалася «Карпатська мантикора 2013». Другий міжнародний фестиваль метареалістичної літератури має девіз «Час діяти». У його програмі – круглі столи, доповіді, культурологічні дискусії. Ключова тема мистецького форуму – дитяча та підліткова література, зокрема, наукова фантастика. За словами організаторів мантикори, фентезі в Україні лише розвивається. Проте сподіваються, фестиваль стане двигуном для вітчизняної альтернативної літератури. В україномовній літературі відчувається великий брак фантастики, великий брак фентезі, і навіть україномовний читач, який якби постійно користується україномовною книжкою, якщо він любить фентезі і фантастику, то він змушений читати іноземною мовою. Карпатська мантикора вже назвала свого переможця. Це письменниця із Санкт-Петербургу Тетяна Томах. На фестивалі вона презентувала низку власних творів, зокрема «Дім, який ми захищаємо». Это приключение маленькой девочки в вымышленном мире. Потом оказывается, что эта девочка все придумывает, ее друзья это все придумывают, и происходит это в нашем, вот, в нашей реальности, просто называется другими словами. Вот. А в финале рассказа все оборачивается опять, и получается так, что тот вымышленный мир, который девочка придумывала, он на самом деле тоже существует. То есть это как бы вот такая сказка, которая есть и в нашем мире. На фестивалі багато зарубіжних гостей. Зізнаються, це добра нагода поспілкуватися з новими цікавими людьми, обмінятися набутим досвідом і літературними здобутками в галузі наукової фантастики. Мене дуже притягували Карпати. Я давно слышала о том, что это такое наполненное магией место. Очень хотелось здесь побывать давно, и пришлось как нельзя кстати. И именно фэнтези не просто развлекательное, а фэнтези, которое обосновывается на каких-то действительных реалиях, то есть где отражаются какие-то реальные проблемы нашего общества. Учасники карпатської мантикори планують обговорити сучасний стан дитячої літератури, а ще намітити власну концепцію розвитку цього жанру. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.